Мої вітання в ефірі. Новини на 51-му каналі. В студії для вас працюють Анатолій Івченко та сурдоперекład Ганна Костікова. І далі про головне. У Марганці на вулиці Лермонтова стався вибух. Про це повідомила речниця Нацполіції в області Ганна Старчевська. Вона повідомила, що за попередньою інформацією вибухнула граната. В результаті один чоловік загинув, ще п'ятеро отримали поранення. Трьох з них госпіталізували. Повідомлення до поліції надійшло близько 16 години. На вулиці Лермонтова в місті Марганці стався вибух попередньої гранати. Від вибуху один чоловік загинув на місці, ще троє доставлені до лікарні, серед них жінка та співробітник поліції. Зараз ще на місці працює слідчо-оперативна група та вибухотехніки. Подія найближчим часом буде внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Також сьогодні у випуску «Дивіться про таке». У Кривому Розі у будинку на Горищі прорвало трубу, будівлю затопило. Усе відбулося хвилин за 20. Під стелею вода збиралась, потім усе потрапило у кімнату. Повідомлення про перевірку системи опалення не було. У міськраді пройшли громадські слухання щодо вартості проїзду у маршрутках. Питання йде про граничний тариф у розмірі 8 гривень. І тільки на ті маршрути, які з порядка 30 кілометрів, це три маршрути, які їздять на селище Таремське. В облдержадміністрації відкрили фотовиставку, де на світлинах зображені ветерани Другої світової війни разом із ветеранами АТО та ООС. Я горжусь тим, що у мене... Я пишаюся тим, що у мене вийшло, що мене запросили взяти участь у цьому проєкті. Я дуже задоволена. Низький уклін ветеранам. Сьогодні у Кривому Розі в будинку номер 1 на вулиці Комерційна обвалилася стеля. За словами власників квартир, сталося це через порив труби на Горищі, де представники компанії з надання житлово-комунальних послуг «Дивобуд» перевіряли систему опалення. Травмованих в результаті події немає. Докладніше у сюжеті криворізьких кореспондентів. Зіпсовані меблі, пошкоджена побутова техніка та шпалери. Внаслідок пориву водою вкрито 6 квартир із 4-го по 1-й поверх. За словами мешканця будинку Олександра Шинкаренка, про те, що в їхньому будинку будуть проводити перевірку системи опалення, ніхто не повідомив. Я думав, що спускають десь тут воду у підвалі. Мені здалося, що спускають воду у підвалі. І відразу ж зі стелі вода полилася. Дістався Горища, а там усе у воді. Струя біжить. Це минут була за 20, це так плюванула. Усе відбулося хвилин за 20. Під стелею вода збиралась, потім усе потрапило у кімнату. Повідомлення про перевірку системи опалення не було. Ось майстер є, вона складає зараз акт. Майстер десь там робить акт, вони всі порозбігалися, піду подивитися, де майстер складає акт. Вона спустилася, де-то там робить акт. За словами Олександра Шинкаренка, співробітники ТОВ «Дивобуд», на балансі якого перебуває будинок, зі складеним актом мешканців не ознайомили, оскільки Лариса Рудник, керівниця керуючої компанії «Дивобуд», була відсутня на робочому місці. Офіційний коментар від «Дивобуду» ми повідомимо після відповіді на наш інформаційний запит. Віктор Могуров, Микола Домашов, новини 51-го. Ремонт центрального мосту планують закінчити до 15 серпня цього року. Про це сьогодні розповів заступник міського голови Михайло Лисенко. За його словами, основні роботи з реконструкції завершені. І з 13 травня почнуть встановлювати нові деформаційні шви, знімуть старе асфальтне покриття, нанесуть гідроізоляційний шар та покладуть два шари асфальту. Також мають закінчити пішохідну частину і велодоріжки. Наразі вартість ремонту переправи складає 399 мільйонів гривень, сказав Михайло Лисенко. Також, за його словами, у 2020 році хочуть провести реконструкцію спусків з мосту та сходинок. Спуски – це наступний рік. У нас є друга черга. Вона не є вже реконструкцією мосту. Це благоустрій спусків та з'їздів. Вона торкнеться лівої частини міста. Тобто там плануються об'єкти благоустрою, прилегла територія із зоною відпочинку. І в наступному році ми реконструюємо самі сходи і колони, барельєфи всі збережемо.
У Дніпрі проходять другі слухання щодо підвищення вартості проїзду у громадському транспорті. Перевізники вимагають збільшити ціну через подорожчання пального та обслуговування. В обговореннях взяли участь представники компаній-перевізників, місцевої влади та громадські діячі. Докладніше у сюжеті. Перевізники, що працюють на міських маршрутах, вимагають підвищити вартість проїзду. Таку необхідність вони пояснюють подорожчанням пального та обслуговування. 4 квітня пройшли перші громадські слухання, у яких взяли участь представники компаній-перевізників, місцевої влади та громадські діячі. Тоді вирішили створити робочу групу, яка б перевірила розрахунки витрат, які надали транспортні підприємства. У її складі був громадський діяч Денис Селін. За його словами, під час перевірки виявили ряд порушень: невідповідний пасажиропотік, завищена вартість обслуговування та пального. Більшість розрахунків, які до цього надавали перевізники, вони були некоректними і мали грубе порушення. Перевізники кажуть, що є коливання пального, так воно є, але якщо ми подивимося, наразі вартість палива навіть на сьогодні в дорозрі близько 28 гривень за літр дизельного палива. Під час других слухань розглядають виправлені компанії-перевізниками розрахунки витрат. Питання йде про граничний тариф у розмірі 8 гривень. І тільки на ті маршрути, які з порядка 30 кілометрів, це три маршрути, які їздять на селище Таремське, там 11 та 12. За словами директорки транспортної компанії Лариси Новікової, свої маршрутки вона заправляє дизельним пальним по 30 гривень. Дизельне паливо підвищилось, і зараз на стелі вартість його складає 30 гривень. Тому підприємство збільшило витрати. Збільшила собі вартість перевезень, тому зараз це життєва необхідність. І це унеможливлює працювати. Ми зараз працюємо практично в нулі. Під час громадських слухань виступили представники компаній-перевізників та громадських організацій. Далі рішення про підвищення тарифу прийматиме міськрада. За словами Дениса Селіна, оприлюднити його мають за півтора місяці. Яна Стойкова, Іван Пономарьов, новини 51-го. У Кривому Розі гірники шахти «Октябрське» відмовляються підніматись на поверхню через низьку зарплату. Про це телефоном повідомив голова Криворізького осередку незалежної профспілки Юрій Самойлов. Він розповів, що наразі під землею знаходиться близько 50 робітників ранкової зміни. Вони вимагають підвищити тарифні ставки з огляду на зростання зарплати шахтарів на інших гірничодобувних підприємствах міста. Однак Самойлов заявив, що вважає ситуацію на шахті «Октябрська» локальним конфліктом, а не страйком. Пов'язаний він з тим, що на підприємстві потрібно вкладати кошти у відновлення запасів руди або наростити її видобуток. Тоді можна буде говорити про підвищення зарплати гірникам цієї шахти, пояснив Самойлов. Він також підкреслив, що шахтарі, які зараз знаходяться під землею, ніяких конкретних вимог висунути не змогли. Шахта «Октябрська» входить до складу Криворізького залізорудного комбінату. Адміністрація підприємства на зв'язок з нашими кореспондентами не виходить. На шахті «Октябрська» внутрішню зміну не приступила до роботи десь около 50 чоловік. Не приймав вимоги. Хто назначив цю акцію, теж непонятна ще ситуація. Що це ще не забастовка? Ну, є і забастовка, ще поки не можна назвати, тому що ні требування нету. Просто якийсь в них там внутрішній конфлікт, назвемо. Внутренний конфликт на шахте «Октябрьской», связанный с тем, что на шахте в данный момент нет запасов руды. Они закончились, для того, чтобы их нарастить, надо время. Работники мало получают заработной платы, потому что работников много на данный объем работ. Сейчас на этой шахте, то есть когда-то на этой шахте руду выдали, сейчас там нужно новый горизонт, ну, нижележащий открыть. Он еще не открыт. На двух шахтах там под 1000 долларов есть. Здесь, да, локальный какой-то конфликт. Администрация не комментирует, не контактирует, ничего. У
У 62-й школі у Дніпрі відкрили меморіальну дошку на честь загиблого учасника АТО, який навчався у цій школі. Дмитро Петрушенко народився 11 січня 1971 року. Довгий час працював тренером та інструктором з велоспорту. У 2017-му вступив у ряди добровольців. Протягом 2 років служив рядовим. Загинув 27 червня 2018 року під час мінометного обстрілу разом із 3 іншими товаришами у Донецькій області. Посмертно йому присвоєно орден мужності 3-го ступеню. Він працював. Ніхто не думав, що він збирався в АТО. А потім сказав: «Військова справа – це моє». Ми вдвох пішли на військову службу. Було приємно, що була підтримка. Коли він приїжджав у відпустку, у нас було багато спільного. Можна сказати, я пішов по стопах батька. Пішов, можна сказати, по стопам отця. Це друга меморіальна дошка, яку відкрили у 62-й школі. Скоро планують відкрити куток пошани інших загиблих бійців, що мали відношення до школи. Серед учнів нашої школи є діти, батьки яких теж загинули, захищаючи цілісність і незалежність нашої держави. І куточки про цих людей ми теж плануємо внести до нашого музею. У Дніпропетровській облдержадміністрації відкрили фотовиставку «Ветеран ветерану». На світлинах зображені ветерани області, які брали участь у Другій світовій війні, та ветерани антитерористичної операції і операції Об'єднаних сил. Фотовиставка присвячена Дню пам'яті та примирення. Виставка у холі облдержадміністрації складається зі світлин захисників України з Дніпропетровської області. Серед них – ветерани Другої світової війни та учасники АТО, які на фотографіях постають разом. Зйомки проходили вдома або на подвір'ї у ветеранів Другої світової. На сьогодні ми відкриваємо фотовиставку, яка називається «Ветеран ветеран». Знаєте, мабуть, це моя найулюбленіша фотовиставка, тому що в ній ми можемо бачити різні покоління, різні навіть сторіччя. Різні війни, але мета у них одна. Мета – це єдність, це свобода, це те, що вони знають, за кого вони воюють, до кого вони повертаються, задля кого це все на самом ділі є. Бабусі Людмили Нестеренко, Чумаковій Валентині Андріївні, цього року виповниться 100 років. Людмила каже, що бабуся пішла на війну після того, як отримала звістку про загибель чоловіка на фронті у 43-му році. Вона вступила до складу Другого Білоруського фронту і в складі медичного поїзду їздила на передову, забирала поранених бійців і вивозила їх з передової, в тил возила в шпиталь. В 44-му році вона так вийшло, що вона привезла чергову партію поранених сюди, в Дніпро. І вийшла, каже, на берег річки, так їй сподобався Дніпро, такий гарний місто і все, і після війни вона приїхала сюди і залишилася тут. Коли Валентині Андріївні запропонували взяти участь у фотовиставці, вона зраділа, що її пам'ятають, каже онука Людмила Нестеренко. Вона залюбки прийняла участь, бо це, вона каже, це є зв'язок покоління з покоління, щоб молодше покоління дивилося і на прикладі них також патріотично виховувалась. Учасниця АТО Ірина Лук'янцева проходить службу в 24-й окремій механізованій бригаді імені короля Данила Галицького з 2016 року. За участь у АТО має 2 нагороди – від командира бригади та від президента України. Я горжусь. Я пишаюся тим, що у мене вийшло, що мене запросили взяти участь у цьому проєкті. Я дуже задоволена. Низький уклін ветеранам. Вони розповіли про свій досвід, де вони були, що і як робили. Я поділилася своїм досвідом. Хай він і невеликий, але вже 3-й рік пішов. Вже, слава Богу, 3-й рік. Побачити виставку може кожен бажаючий у холі обласної державної адміністрації. Вхід вільний. Катерина Дегтярьова, Павло Черненко. Новини 51-го. Ну а наразі це всі новини. Більше інформації дізнавайтеся з нашого сайту або зі сторінки у Фейсбуці. Ну а з вами були Анатолій Івченко та сурдопереклад Ганна Костікова. На все добре.